19 серпня віряни відзначають Великого Спаса. Це одне з 12 найбільших православних свят. Народі його називають також яблучним. Господь наш Ісус Христос незадовго до своєї хресної смерті вирішив укріпити своїх найближчих учнів у вірі і привідкрити їм частинку, таємницю свого божества, своєї божественної слави. І тому він взяв апостолів Петра, Якова та Йоанна, піднявся на гору Фавор і преобразився перед ним. У цей день люди приносять до церкви фрукти, аби освятити їх. Це символізує подяку Богу за урожай. Обов'язково яблучка мають бути, мед, так? Ну, а потім вже на розсуд кожної господарки. То там можуть бути персики, може бути виноградик, можуть бути якісь екзотичні фрукти, сливки. Проте не тільки фрукти повинні бути у святковому кошику. Також освячують лікувальні рослини. Сіля йде, і материнка йде, і звірубій йде, і ну, всяке зілля. І колоски, пшениці, ячмінь, ОС, мак. Народі вважають, що це свято знаменує закінчення літа.